знаю, звідки така впертість. Говоримо, що живемо в іншій планеті, кліматичні зміни, треба пристосуватися якось до цих кліматичних змін. Натомість енергоатом нам із того тисячоліття, із 70-х років, от витаскує цей проєкт і пропонує цей проєкт. Територія нерядова має надзвичайно великий статус не тільки національного рівня, це європейська територія, ми вже говорили про смарагдову мережу. Це місце відпочинку прекрасне. Ну, не багаті ми люди, не маємо можливість їздити на острови, там, на Багами кудись. У нас тут є останні ці місцини в степовій зоні, де ми можемо відпочити прекрасно. І саме головне, з'явилася альтернатива. Сьогодні ж є альтернатива, в 70-х роках її не було. Ми розбудовуємо вітропарки, сонячні станції, використовуємо енергію біомаси. Потрібно знайти якраз цю середину, зупинитись, забезпечити надійну роботу тих енергоблоків, які сьогодні є, залишити вже те, що надбання, яке в нас є, і поставити крапку.